подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Перемога у передвиборчих баталіях в опозиційній платформі «За життя» виграли усі незаконні позови проти Юрія Бойка, які подають його політичні опоненти. Навіщо це робиться та як політику вдалося відстояти правду, дивіться в нашому наступному матеріалі. Кілька днів судової тяганини і Верховний суд України підтвердив законність рішення співголови опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка балотуватися як кандидат в депутати на вибори до Верховної Ради України. Апеляційну скаргу залишити без задоволення. А почалося все 26 червня. Увечері до 6-го апеляційного адміністративного суду Києва звернулася Вікторія Слободенюк. Жінка назвала себе прихильницею Бойка, а до суду, мовляв, поскаржилася через те, що не змогла знайти прізвище свого кандидата у списку партії «Опозиційний блок». Тож просить суд виключити його зі списку опозиційної платформи «За життя». На засідання позивачка не з'явилася. Вона живе в Одесі. Адвокати Юрія Бойка наполягають, Центральна виборча комісія зареєструвала Юрія Бойка кандидатом у депутати цілком законно. Для цього є всі необхідні підстави. Ми надали виписки з державних реєстрів, з реєстру державних громадських формувань і з єдиного державного реєстру підприємства Організації України про те, що Юрій Анатолійович Бойко є співголовою партії «Опозиційна платформа «За життя». Відповідно, він є членом цієї партії. Ми надали докази у вигляді протоколу з'їзду партії, на якому було висунуто кандидатів у народні депутати. Ми надали пакет документів, який був представлений в Центральну виборчу комісію для реєстрації всіх кандидатів. У всіх цих документах було повністю дотримано вимоги законодавства щодо їх змісту, щодо їх оформлення, щодо способу, який вони були подані. Шостий апеляційний адміністративний суд Києва повністю відхилив скаргу Вікторії Слободенюк. Проте сьогодні жінка звернулася до Верховного суду. Позов той самий. Кілька годин слухання і Фемміда стає на бік співголови партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка. Верховний суд по цій справі вже виніс рішення. Впевнений, по всіх інших, які ними ініційовані справам, будуть такі самі законні рішення. І «Опозиційна платформа «За життя» впевнено пройде виборчу кампанію і переможе на виборах. І зможе далі вже в новій Верховній Раді будувати успішну, розвинуту українську державу. За даними соціологічної групи «Рейтинг», що опубліковані днями, українці хочуть бачити прем'єр-міністром України Юрія Бойка. Йому довіряє 13% опитаних. Це перше місце в рейтингу. Такі дані, очевидно, не влаштовують політичних опонентів політика. Вважають в опозиційній платформі «За життя». Позивач – це номінальний, за ними стоять, безперечно, наші опоненти з опозиційного блоку з цими позовами, з якими вони звернулись, розраховуючи на те, щоб набрати собі якісь утішительні бали. Наші опоненти, розраховуючи взяти десь свою підтримку на сході України чи в центрі України, де б не було, от це їхня брехливі, нікчемні потуги через судову систему, через безпідставні спори затягнути час. На сайті опозиційної платформи «За життя» з'явилася заява. Судова тяганина, знищення реклами та підпали автомобілів членів партії опозиціонери називають брудною політичною кампанією. В опозиційній платформі «За життя» наголошують, група Вілкула-Мураєва не здатна принести мир, полегшити життя українців, а тому будь-якою ціною намагаються продовжити політику війни та тарифного геноциду. Вони закликають опонентів вести чесну боротьбу. Олександр Хоменко, подробиці, телеканал «Інтер». Про зниження тарифів, підвищення зарплат та встановлення миру в країні говорили жителі Полтавщини зі співголовою опозиційної платформи «За життя» Юрієм Бойком. Які плани розробила поліцила для вирішення цих питань у матеріалі наших кореспондентів? Аби відверто поговорити з політиком, на головну площу Кременчука прийшли десятки людей. Кожен зі своїми запитаннями. Кажуть, у місті проблем вистачає. Скаржаться на високі тарифи та низькі пенсії і зарплати. Сподіваються, що допоможуть у політичній силі опозиційна платформа «За життя». І Юрій Бойко запевнив, що вирішення соціальних проблем в переліку головних завдань його політсили. Це зниження тарифів. Ми готуємося заключити контракт по закупці прямої газу. Потому что этот же российский газ сегодняшняя власть берет из Европы на 100 долларов дороже, и все это перекладывается на тарифы, все это перекладывается на хлеб, на сахар, на все продукты, которые, в которых присутствуют энергоносители, в которых газ играет роль. Так вот мы заключим контракт, по которому цена газа
для населення, для комуналки, для промисловості буде максимум 3800 гривень, а не 8000, як зараз. Та найбільше людей хвилює питання встановлення миру в Україні. Мир в нашій країні багатостраждальний, і той народ, який зараз знаходиться, ну, я не називаю це сірою зоною, я вважаю, що це зона временно засипана пеплом війни, я хочу, щоб ці люди теж жили під мирним небом. Це саме перше рішення задачі. За словами Юрія Бойка, опозиційна платформа «За життя» має програми, розроблені для досягнення миру на сході країни. У нас, в нашій політичній силі, є абсолютно чітка позиція. Я йшов з нею на президентські вибори, і вона залишилась по всім ключовим питанням та ж на парламенті. В першу чергу ми займаємо абсолютно понятну для людей прагматичну позицію по досягненню миру в країні. Ми виступаємо за прямі переговори, ми виступаємо за компроміс. Председатель політсовета нашої політичної сили вже освободив 4 пленних в Мінську. Прямо вступив в переговори з руководителями непризнаних республік і компроміс. І компроміс этот обязательно должен быть согласован с народом України, с людьми. Это должно быть честно, прозрачно и открытое обсуждение. И когда люди одобрят, тогда будет подписан мирный договор. Щоб досягти всіх поставлених цілей, політична сила «Опозиційна платформа за життя» йде до Верховної Ради потужною та злагодженою командою, адже роботи попереду дуже багато. Костянтин Редін, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Полтавська область. Опозиційна платформа «За життя» продовжує перемовини щодо обміну та звільнення українських полонених з тимчасово окупованих територій. Про це заявив голова політради партії Віктор Медведчук. Політик запевнив, що діалог триває як з представниками так званих ЛНР-ДНР, так і з керівництвом РФ. Нагадаю, п'ятницю додому повернулися 4 наших військових. Звільнити з полону їх вдалося завдяки прямим переговорам голови політради «Опозиційної платформи «За життя» з представниками невизнаних республік. Вночі мене забрали з тюрми, їхав в машині, я не вірив. Їхали на Ростов в Росію, я не вірив. Ну, летів вже в літаку, тоді я вже повірив. Наше бажання встановити мир і прекратити бойові дії, і це інтереси громадян України, напоминаю, що таких більше 80%, це перше. Вопросами освобождения я займаюся теж з 2014 року, і я організовував освобождение і обміни уже на сьогоднішній день 489 чоловік, громадян України, які повернулись додому, повернулись в сім'ї і повернулись к родним. Переговори по поводу освобождения лиц, як в Донецьку і в Луганську, продовжуються. Також продовжуються переговори по освобождению наших громадян, які відбувають наказання в Російській Федерації. А питання звільнення українських моряків обговорювалося на саміті G20 в Японії під час зустрічі керівників США та Росії. За словами російського лідера, ця тема була однією з пріоритетних. Він також зазначив, що звільнення українців відбувається у робочому режимі і жодним чином не пов'язане з поверненням Росії до ПАРЄ. Нагадаю, в японському місті Осака завершився дводенний саміт лідерів країн Великої Двадцятки. Учасники узгодили питання торгової та економічної політики, зокрема, домовилися щодо необхідності контролю глобального економічного зростання. Інтелектуальний кордон з кількарівневою системою захисту та охорони почали зводити у Луганській області. Ділянку у Троїцькому районі перевірили керівництво МВС та прикордонної служби. Як ведуться роботи, бачила Ірина Баглай. Вздовж кордону повітряним шляхом від Харківської області до Луганської україно-російський кордон з вертольота проінспектували заступник міністра внутрішніх справ та керівництво прикордонної служби. На Луганському напрямку роботи лише стартували. Цього року тут планують обладнати 50 кілометрів і згодом дійти до станиці Луганської. Ось там зараз производиться укладка щебня. Кожен автомобіль 25 тонн. Найскладніше, пояснюють підрядники, це прокласти дорогу у цій місцині серед улоговин. Поки спека. Будівельники викладаються по повні, адже дощі тут миттєво знищують зведене. І на 3 участках вже доводилось починати з нуля. Тут дороги раніше не було. І взагалі проїхати не можна було. Такі глибокі яри. Ну, от. Дорога робиться для того, щоб пограничники могли свободно тут переміщатися. Об'їзд – це ж наша границя. Ми повинні контролювати. Майже 1500 кілометрів кордону розділяють Україну і Росію суходолом. 32% з цієї протяжності, за словами заступника міністра внутрішніх справ Вадима Трояна, вже зведений інтелектуальний кордон.
Це пшеничне поле, це територія Російської Федерації. А в кількох метрах від нього – рів. А це вже перша лінія інтелектуального українського кордону. Наступна перешкода – вал. За ним сейсмокабель, стовпчики, які сигналізують про рух. Ну, якщо йде порушення державного кордону, в пішому порядку, подолав протитранспортний рів і йде далі в пішому порядку, під час натискання ґрунту спрацьовує сейсмокабель, виїжджає група реагування і безпосередньо затримує. Роботи по будівництву інтегрованої системи охорони та захисту кордону розпочались майже 4 роки тому. Процес був розрахований до 2020 року, але через перевірки НАБУ, судову тяганину та брак коштів будівництво затягується. Протягом 2015-2018 року було отримано з бюджету 1 300 мільйонів гривень. Це складає 32% від того, що було заплановано, прогнозовано. І в цьому році заплановано 400 мільйонів. Ще одна перепона – це відсутність закону про відчуження землі для зведення кордону. Вже 4 роки законопроект чекає на друге читання та ухвалу у парламенті. На харківській ділянці вирішити це питання вдалося легко через розуміння власників паїв. Люди самі, фермери або землевласники, вони віддали. Де адміністрація відшкодувала і дала їм там, вони не чекали цього закону. Більшість людей пішло, 99% це на те, що вони розуміють, що це державний кордон. На Луганській області ми маємо з вами з 500 з копійками відстані кілометрів, 300 це є чи приватна власність. І тому відшкодування їх треба тільки через закон. Тут кордон під пильним відеоспостереженням цілодобово. 4 комплекси вже встановлені, ще 5 готуються обладнати цьогоріч. Інтегрована система охорони та захисту державного кордону дозволяє зменшити затрати людського ресурсу, тим паче збільшити ефективність охорони державного кордону завдяки технічним засобам охорони кордону. Камери спостереження, які проглядають майже всю ділянку. За цей час, як система почала працювати, прикордонникам вдалося затримати майже 1000 порушників. Переважна більшість мешканців Російської Федерації у нас з побудовими цілями потрапляють на територію України, тому що різниця цін і якість продуктів харчування набагато вища і ціни нижчі, ніж на території Російської Федерації. Одночасно із Луганською ділянкою роботи вестимуться і в Сумській області. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Наступного тижня станицю Луганську відвідає урядова група. Фахівці визначатимуть соціальні та економічні проблеми регіону для їх подальшого вирішення. Про це заявив представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма. Напередодні він відвідав ділянку, на якій триває розведення сил. Незабаром там розпочнуться роботи з відновлення мосту, який з'єднує підконтрольні території з тимчасово окупованими районами Луганщини. Там відстань там від 200, кажуть, до 380 метрів. Це звичайна стрілецька зброя поражає. А потім ми почнемо зразу будувати міст. Зразу. А міст – це, розумієте, соціальна проблема, яка цікавить, я переконаний, чу частину і ту частину. Причому міст такий нормальний, щоб могли ходити машини там і так далі. Що зараз відбувається в станиці Луганській, як живуть люди тут та чого прагнуть? Наш кореспондент Руслан Смищук побачив все на власні очі та поспілкувався з мешканцями. Станиця Луганська розташована на самісінькій лінії зіткнення. Звідси до Луганська не більше 10 кілометрів. І от місто з 14-го року живе в епіцентрі активних бойових дій. Навкруги ліси понівечені снарядами. Всередині пусті та побиті будинки. 70% станиці нету. От і считайте скільки. От це, бачите, окна. Іде нова криша, там от этот пол дома було снесено. Это отремонтировали. Здесь не было ни крыши, ни окон, ничего. Хотелось бы, чтобы вообще все ушло, чтобы мир настал. У меня у дочки нету жилья. Ніна Михайлівна веде нас на подвір'я. Цей город допомагає їй виживати серед порожніх хат. Я пішла, вирила вже картошки свіжі, вже мені не купити. Куди-то їхати? Одна пенсія. Що з мене? А це ж не живуть люди. Тут нежилой, тут нежилой дом. Тут нежилой. Там тоже разбитые были и бассейн, и кухня, и все на свете. Тут было, не дай Бог. Раніше в станиці Луганській жило більше 5000 людей, нині в кілька разів менше. Молодь при найменшій нагоді намагається
покинути селище. Звісно, обмежують деякі можливості, але ми вже звикли. Наразі тут створюють демілітаризовану зону, відводять озброєння та армійців. Можливо, скоро у селищі почнеться спокійне життя. Руслан Смещук, Дмитро Курченка, Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Мирний план врегулювання ситуації на Донбасі напередодні представили у Сенаті Франції українські депутати Вадим Рабінович та Нестор Шуфрич. Свою позицію щодо встановлення миру вони обговорили з Наталі Гуле, керівником Сенатського комітету з питань безпеки, і закликали європейських політиків допомогти Україні в реалізації програми. Ми тільки що представили мирний план в одному з самих, я вважаю, оплотів демократії в Сенаті Франції. Ми сьогодні поговорили о мирі. Мы получили союзников, одну из известнейших сенаторов Франции, которая тоже хочет мира и говорит о том, что замороженный конфликт в центре Европы плохо и для французов, и для всех стран других. В сегодняшней концепции, которая была и обговаривалась и согласована в Минске на встрече Виктора Медведчука с лидерами так называемых ДНР и ЛНР, находится весь комплекс мероприятий, в том числе и предлагаемый проект изменений в Конституцию, который предусмотрен комплексом мер по реализации Минских соглашений. Я дуже рада зустрітися з паном Рабіновичем та паном Шуфричем. І на це є дві причини. Перш за все, вдалося продемонструвати силу парламентської дипломатії і принести мир на мою батьківщину, в Україну. Тому що мій дідусь народився в Києві. Прагнення опозиційної платформи «За життя» встановити мир на Донбасі підтримує президент парламентської асамблеї Ради Європи Ліліан Марі Паскі. Про це після зустрічі з президентом Бар'є розповіла заступниця голови української делегації в асамблеї Юлія Льовочкіна. Під час розмови також обговорили політичну ситуацію в Україні напередодні парламентських виборів та демарш української делегації Бар'є. Европейские коллеги, президенты, руководство ПАСЕ и главы групп понимают, что вот такие действия украинской делегации связаны с тем, что сейчас у нас идет выборный процесс. Да, надо показать какие-то яркие действия, яркие события. Но вместе с тем это очень вредит имиджу Украины и совершенно никак не помогает решению вопросов и вызовов, которые стоят перед Украиной. Я просила помощи в установлении мира. В мирном процессе, в возврате наших заложников, в возврате политзаключенных. И все эти вопросы были услышаны. И я думаю, что президент ПАСЕ мадам Паскье будет активным помощником Украины на международных площадках. Урядова криза в Чехії. Президент країни Мілош Земан відмовився підписувати урядове подання на заміну кандидатури міністра культури. Такий демарш змусив соціал-демократів говорити про можливість виходу із коаліції. На що Земан заявив, що це було б з їхнього боку колективним самогубством. Нагадаю, минулого тижня парламент Чехії не зібрав достатньо голосів для оголошення вотуму недовіри уряду прем'єр-міністра Андрія Бабіша, якому закидають зловживання грантами ЄС на користь власного бізнесу. Проблеми з навігацією в ізраїльському аеропорту імені Бен-Гуріона, збої в роботі системи GPS. Багато експертів вважають, що це пов'язано з роботою російських установок радіоелектронної боротьби, які розгорнуті в Сирії. Більше розкаже Антон Горліб. Пілоти скаржаться. Під час заходу на посадку в міжнародний аеропорт Бен-Гуріона відмовляє GPS-навігація. Системи літака отримують помилкові попередження про сторонні об'єкти в повітрі. Це небезпечно. Льотчик може запанікувати і втратити контроль над повітряною машиною. Подібні проблеми також виникали у кіпрському аеропорту Ларнака та на деяких грецьких островах, тобто у Східному Середземномор'ї. Є версія, що це результат хакерської атаки, але деякі експерти вважають інакше. Це результат роботи російської системи радіоелектронної боротьби, розгорнутої у Сирії. 17 вересня минулого року під час чергового нальоту ізраїльських ВПС на Сирію сили протиповітряної оборони цієї країни помилково збили російський літак. Тоді Москва звинуватила у тому, що сталося Ізраїль. Мовляв, ізраїльські льотчики навмисно підставили Іл-20 під удар сирійської ракети. Але єврейська держава довела, що її літаки в момент відкриття вогню вже заходили на посадку на свою базу. Але російське керівництво вирішило надати арабській країні новітні системи ППО та радіоелектронної боротьби, зокрема комплекси «Краснуха», здатні глушити сигнал навігації. Саме їх робота і привела, на думку експертів, до проблем в близькосхідних аеропортах. Допустим, самоліт йде на посадку,
Есть у него системы не только GPS, но и инертные системы маршрутирования и штурмовки. Поэтому эта система не очень важна. Но когда, допустим, на посадке или на взлете есть какие-то помехи, то, естественно, это требует от летчика каких-то новых внимание для каких-то новых систем. Я бы не хотел быть в таком самолете, у которого вдруг перестала работать система наведения. Радіус дії «Краснухи» – близько 300 кілометрів. Вона цілком здатна створити перешкоди для багатьох аеропортів в регіоні. Для захисту сирійських баз від ізраїльських атак це не допомогло. Нальоти тривають. ВПС єврейської держави можуть заглушити будь-які з відомих електронних сигналів. Цивільні аеропорти такими засобами не володіють. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Напад на знімальну групу «Стоп корупція» під час зйомок сюжету в автівку активістів в'їхав легковик. В організації вважають, що ДТП було скоєно навмисно. І пов'язують провокацію з героєм розслідування журналістів «Стопкору» головою Київського районного суду Одеси. Інцидент стався в районі елітного житлового комплексу, де й мешкає суддя. Активісти написали заяву до поліції. Приїхав бус з тітушками. Тітушки дали команду тому водію на старому побитому «Жигулі», щоб він в нас в'їхав. Коли він в'їхав, той бус з тими тітушками поїхав, ми його більше не бачили. Машина, яка нас протаранила, зупинилась і разом з нами чекала на поліцію. Для мене організатор очевидний. Це голова Київського райсуду Сергій Чванкін, за яким стоїть Сергій Ківалов. У Київському райсуді Одеси причетність до інциденту відкидають. Усі деталі тепер встановлюють правоохоронці. У поліції за фактом погрози журналістам відкрили кримінальне провадження. У селі Жопотин на Черкащині встановили пам'ятник Федору Швецю. Саме він, науковець та громадський діяч УНР, зачитав на Софійській площі у 1919 році акт злуку українського народу. За радянських часів його ім'я ніде не звучало, і ось лише нещодавно жителі Жопотина домоглися вшанування пам'яті свого земляка. Колись село Жаботин було маленьким побутовим містечком з багатою історією. Завуч місцевої школи показує шкільний музей, де представлена вся історія Жаботина від прадавніх часів до Другої світової війни. А в цьому куточку – світлини УНР. На одній із фотокарток – виходець із села Федір Швець. Він був членом директорії, видатним науковцем та громадським діячем. Саме він у січні 1919 року на Софійській площі проголошував акт злуки УНР та ЗУНР. А 100 років потому земляки нарешті відкрили пам'ятник своєму односельцю. В пошуках фотографії Швеця перевірили сотні архівів. Ми знайшли там, де вона була обща, розумієте? Общая была фотография. И выделили его одного с той фотографии одного и поклали на камень. Ще 2006-го у селі на честь Швеця перейменували одну з вулиць. А от на пам'ятник грошей не вистачило. Їх допоміг знайти нардеп Сергій Рудик. Каже, це незначна сума в порівнянні з важливістю постаті Федора Швеця. На монумент витратили 200 тисяч гривень. Завжди чогось бракувало. То політичної волі, то коштів, то очевидно бажання. Символічно, що в цьому році уряд виділив ці кошти на другий день після 100-річчя з акту проголошення злуки на Софійській площі, 23 січня. І ми от сьогодні це відкрили. 150 тисяч гривень державний бюджет, 50 тисяч гривень районний бюджет. Нардеп впевнений, монумент Федора Швеця на його малій батьківщині буде не тільки даниною пам'яті, а й уроком нащадкам. Ольга Іванченко, Ігор Горбатенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. В Умані напередодні відкрили оновлені центральну площу міста та парк. Там же запустили і найбільші в Україні світломузичні фонтани. На святкуванні побували і наші кореспонденти. Площа Соборності в Умані вщент заповнена місцевими жителями та туристами. Проінспектувати нещодавно реконструйований майдан зібралися кілька десятків тисяч охочих. Та спершу святковий концерт зіркових виконавців. Дуже радий, що за декілька років нам з вами вдалося вирішити питання щодо будівництва багатьох об'єктів. На сьогоднішній день ми маємо реконструйований парк Софіївка. На сьогоднішній день ми маємо оцю чудову площу.
Маємо набережну майже. І всіх запрошуємо на відкриття набережної. 13 липня буде вона відкрита. Після урочистих формальностей запуск пішохідного фонтану. Його вважають головною родзинкою реконструйованого Майдану. Світопішохідні фонтани, які ви зараз бачите, ми вважаємо, що вони найбільші на території України. 50 водних інструментів, висота яких сягає 2 метрів, створюють композицію під музичний супровід. Радіють і дорослі, і малі тепер у спекотну погоду. Містяни мають освіжаючий прихисток. У захваті малечі від встановленої поряд весільної каруселі. Наймолодші мешканці тепер мають свій безкоштовний атракціон. Подобається. І діткам хорошо вже каталися, дітки наші. Наконець-то вже доділили ремонт і повністю всі довольні, що діти, що взрослі. Взагалі Антону Яценку браво. От на моїй пам'яті тільки він став тут депутатом, став головнокомандуючим, так сказати, то почалися ось ці майбутні покращення. Все почалося із концерту Тото Котуньо. Як зараз пам'ятаю, я була в той час журналістом, і от такі покращення в нас чудові. Загальна площа відремонтованого центрального майдану – 7,5 тисяч квадратних метрів. Додаткову рекреаційну зону створили у центральному парку. Там теж встановили фонтан. Та і це не всі сюрпризи. Ініціатор реконструкції нардеп Антон Яценко обіцяє перетворити місто на справжню туристичну Мекку. Місто Умань ми розвиваємо як туристичний центр. До цього відкрили 2 роки тому назад фонтани «Перлина кохання», єдиний світовим екраном. Після того реконструювали парк Софіївка. Незабаром на днях буде відкриття нової площі, набережної рядом з фонтанами, а також нової Софіївки. Софіївки сучасно, єдине на території Східної Європи фентезі-парк. Тож я всіх, як народний депутат України, якого уманчани обрали, запрошую, приїжджайте в місто Умань, а ми будемо працювати і далі розвивати це славетне місто. Святкування завершилося видовищним лазерним шоу. Його започаткував Антон Яценко. До речі, це шоу влаштовуватимуть регулярно у п'ятницю, суботу і неділю. Це єдине у Східній Європі лазерне шоу. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер. Дешева сім'я по-королівському. Принц Гаррі з дружиною Меган відмовилися жити поруч із Вільямом та Кейт. Тому молода сім'я переїхала в котедж, на ремонт якого витратила нечувану за британськими мірками суму. Як відреагували у королівстві на фінансову звітність монаршої родини, знає Ірина Іванова, вона у Лондоні. Сімейне життя принца Гаррі та його дружини Меган Маркл дорого обходиться британцям. Після народження сина Арчі подружжя оселилося в королівському котеджі Фрогмор. Але щоб давній будинок влаштував молоду сім'ю, брязнути гаманцем довелося платникам податків. Йдеться про капітальне оновлення невеликого обійстя, розташованого у Вінздорі. Будинок не надто показний, однак останні внутрішні відновлення збільшили його вартість майже на 3 мільйони доларів. Спершу кошторис становив половину цієї суми, але вже під час ремонту щось пішло не так. Котедж Фрогмор збудований 1801 року. Перебудова, прокладання нових комунікацій, заміна стелі та підлоги – витрат виявилося більше, ніж очікували. При цьому подружжя не пошкодувало грошей на декор. Внутрішнє оздоблення розробляла модна британська дизайнерка. Щоправда, меблі й техніку придбали коштом самого принца Гаррі. Подружжю з народженням сина довелося розширити житлову площу. Але критики закидають. Мовляв, зробити це можна було абсолютно безкоштовно. Королівська родина запропонувала Гаррі та Меган оселитися в Кенсінгтоні, в сусідньому приміщенні разом з сім'єю принца Вільяма та Кетрін Міддлтон. Ось у чому насправді заковика. Як пишуть таблоїди, між двома парами пробігла чорна кішка. Не ладнають давно. Спершу спільної мови не знайшли Кетрін і Меган. За ними – брати Вільям і Гаррі. Тиждень тому вони навіть розділили управління спільним фондом, заснованим торік. Поки що каміння летить у бік американської невістки. Примхлива, має прикру вдачу. Не знає і не хоче слідувати королівському етикету. Верховодить чоловіком, марнотратниця. На тлі новин про ремонт у котеджі преса згадала Меган усе. І дорогі сумочки, і пристрасть до коштовностей, і півмільйона доларів, витрачених за 3 дні в Нью-Йорку на свято для тоді ще ненародженого первістка. Усюди сущі папарасі розгледіли, що жінка змінила форму обручки, дизайн якої розробляв сам Гаррі. На коштовному обідку побільшало діамантів. Дружину принца називають новою Марією Антуанеттою чи просто Меган Кардашян Маркл. Доки преса перемиває кісточки американці, антимонархісти закликають парламент провести розслідування щодо надмірних витрат.
Мобіль на ходу, але господар не виїжджає на траси. В салоні бракує сидінь і немає ременів безпеки. Замість цього естонець дає своє ноу-хау в оренду таким самим любителям попаритися на природі за 75 євро на день. Новий вид динозаврів виявили у Бразилії. Вони жили на території країни понад 90 мільйонів років тому. Скам'янілі останки знайшли під час розкопок у штаті Парана на північному заході республіки. Кістки двоного хижака лежали на глибині в 1,5 метра. На думку фахівців, пересувалися вони, спираючись на один потужний палець, а інші використовували, щоб ловити здобич. Тварини, вочевидь, були не дуже великі, довжиною всього в 1,5 метра і важили не більше 15 кілограмів. Пісок на пляжі курортного містечка Пуерто-Морелос в Мексиці змінив колір з білого на бурий. Такого вигляду йому надали водорості, які викидають на берег хвилі Карибського моря. В останні роки такої рослинності стає дедалі більше. Нею вкрито 1000 кілометрів пляжів. Це тривожить туристів, а також інвесторів, оскільки зменшує привабливість відпочинку у цих краях. Наняті працівники та добровольці постійно прибирають гори коричневих водоростей, а власники готелів облаштовують огорожу в морі, щоб трава не потрапляла на берег. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.